Із півторатисячного тиражу Острозької Біблії до нашого часу збереглося 350 примірників. А це єдиний, який за всі 440 років жодного разу не полишав межі Острога. Його експонують у музеї книги та друкарства. І лише зрідка дістають зі скляної вітрини. Роблять це в рукавичках. Так, слід торкатися палітурки стародруків, а гортати сторінки вже без них. Потрібно чистими руками, вимитими з милом, працювати стародруком. Тому що рукавички знижують тактильність. Можна необережно зачепити, розірвати досить крихкий такий папір. Можна загнути, можна пошкодити фарбовий шар. Ось це настільки було важливим для того, хто підкреслив цей текст, що він зробив ось тут таку поміточку ліворуч на полі. Написав «Зрі». «Слід орла паряще по воздуху, і путь змія ползаще по камені, і стезя корабля пловуща по морю, і путь мужа влюбленості його, також путь жени». Острозька Біблія – перше повне видання всіх книг Святого Письма церковнослов'янською мовою. Для перекладу князь Костянтин Острозький залучив кращих фахівців з латинської, грецької мов та івриту. Вони мали усунути всі зміни, додані в книгу упорядниками за попередні 1500 років. Це була багаторічна праця, тому що викладачі Острозької академії відвідали практично всі найбільші монастирі православного світу. Було привезено велика кількість рукописних і зводів Біблії на євриті, грецькою мовою, старолатинською мовою. Було отримано примірник рукописної Біблії кирилицею. Була проведена неймовірно велика робота по перекладу, по звірці текстів. Друкував Острозьку Біблію Іван Федоров на ось такому верстаті. У 1580 році вийшли сигнальні примірники книги. А за рік саме 12 серпня увесь півторатисячний тираж. І це була восьма за ліком друкована книга в Україні. Наклад Острозької Біблії на той час був перший найбільший наклад. Має вона 1256 сторінок. Тобто велика за об'ємом, обдруківок немає. Книга дуже досконала і в поліграфічному відношенні. При друкуванні Біблії вперше в історії світового друкарства Федоров використав одночасно 6 видів різних шрифтів. На титульній сторінці, яка втрачена у цьому примірнику Біблії, Іван Федоров використав гравюру німецького художника Едгарда Шена, учня Альбрехта Дюрера. Говорить про те, що він був знайомий з кращими зразками європейського друкарства. А заставки і ініціальні літери, на яких використані класичні народні українські орнаменти, говорить нам про те, що він добре орієнтувався в мистецтві, культурі народу українського. Ну і козак Хіровин – це взагалі абсолютно унікальна штука. До Федорова і після Федорова ні в європейському, ні у вітчизняному книгодрукуванні цей елемент декору не був використаний. Поки що версія, що, можливо, він зобразив тут такий схематичний портрет самого князя Костянтина, який був ініціатором. Текст Острозької Біблії нині лежить в усіх сучасних виданнях Біблії, тому що вона мала перевидання. До 440-річчя ми оцифрували наш примірник. Дякуючи мультимедійним технологіям, ми сьогодні можемо все-таки віртуально погортати сторінки. Музей книги і друкарства Острозького історико-культурного заповідника, окрім цього примірника Острозької Біблії, має ще один, придбаний в радянські часи, в одного московського колекціонера. По примірнику мають також Острозька академія і Рівненський краєзнавчий музей. Валентина Гордич, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.